сталося так, що ми відправилися в гарячу точку під Бахмут. От і оці чотири села – Лічівка, Кордьомівка, Озарянівка, Андріївка, які постійно звідти привозять людей. На жаль, вже не живих. Це той нещасний квадрат, в якому ми донині. Там просто кепсько окопатися особливо ніде, тому що земля дуже тверда. І хлопці працюють для того, щоб окопатися не лопатками, а сокирами. Я пішов на стратегію, а він ще й сталкер робив. StarCraft, всі разом грали, у нас була команда київська по StarCraft. Ми часто з ним зустрічалися на різного роду спортивних, кіберспортивних мероприятиях. Вот. І, собственно, тоді вже StarCraft йшов на убыль, і багато люди так вже рідко приходили на подобного роду мероприятия, але тут произошло событие. Розробник київський DSK Game World, вони искали себе тестировщиков для своїх ігор. Вот. І вони приглашали кіберспортсменів. И вот так вот Fresh, я еще много-много-много ребят попала на свою первую работу. Він безмежно любив Україну. Я знала ще до початку війни, що він піде на фронт. Я знала, що він поїде. Я готувалася до цього, але до цього неможливо бути готовим. Він завжди казав, що він створює нові світи. Він був геймдизайнером, ну ви всі знаєте про сталкера, про козаків. І він завжди казав, що я створюю нові світи. Написав зраночку 22 числа, перед тим, як йшов на вихід. Написав, що він йде, що мене обіймає. Я написала йому, що дуже-дуже-дуже люблю його і чекаю, коли він повернеться і відповість мені. Ну, тобто він завжди писав, що я скоро буду. І я чекала, що він повернеться і відповість. Я б сказала, що я досі його чекаю.